Я розумію, що там, коли жінки виїжджають, наприклад, з нашої країни, захищаючи себе та своїх дітей, свою родину, я зовсім не розумію чоловіків, які тікають з країни, хоча на початку казали, що ми нікуди не поїдемо, тікають. Або одні вкладають спочатку гроші, щоб їх дуже добре всі впізнавали, а потім платять великі гроші, щоб на виїзді з країни їх ніхто ніби не впізнав. Ну, але все одно в кулуарах про це говорять, і всі все знають. І, ну, я розумію, що я з такими людьми спілкуватись більше не буду.